На трасі Одеса-Миколаїв сталася дорожньо-транспортна пригода. Є загиблий. Будівництво загальноосвітньої школи номер 15 затримується. У чому причина – дивіться далі у випуску. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернєвська. У ніч проти середи 21 листопада на трасі Одеса-Миколаїв зіткнулися мікроавтобус «Сітроен» із сідельним тягачем «Сканія» з напівпричепом. Мікроавтобус «Сітроен» з вантажем риби їхав трасою з боку Одеси в напрямку Миколаєва, не доїжджаючи приблизно 4 кілометрів до села Половинки. Водій з невідомих причин не впорався з керуванням. Автомобіль змінив траєкторію руху, перетнув зустрічну смугу і виїхав на ліву заходом руху узбіччя. Проїхавши близько 100 метрів узбіччям, автомобіль знову почав виїжджати на проїжджу частину і врізався в сідельний тягач «Сканія», який рухався назустріч. Від потужного удару обидва автомобілі злетіли в кювети у різні боки від дороги і врізалися у дерева. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій мікроавтобусу був викинутий з салону автомобіля і загинув на місці. Понад тонну риби, яку перевозив мікроавтобус, виявилася розсипана по всій проїжджій частині. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 15 підрядник приватне підприємство «Моноліт Будсервіс» затримує будівництво спортивного майданчика. З яких причин з'ясовували наші журналісти. Денис Барашковський – член батьківського комітету загальноосвітньої школи номер 15. Тут навчається його син. Говорить, у 2013 році батьки погодились на капітальний ремонт спортивного майданчика. У 2016 році з фондів сплатили за розробку проєктно-кошторисної документації. І в серпні 2018-го одна з компаній виграла тендер на 1 540 000. Ми вже чекали, що десь в жовтні почнуться такі великі системні роботи, укладка асфальта та інше. На жаль, 2,5 місяця ніяких не відбувалися дій взагалі. Тому 23 жовтня я особисто прийшов сюди, як би мовити, з громадським та батьківським наглядом. Та проінспектувати ход робіт, і нічого не відбувалося. Роботи розпочали за тиждень після того, як Денис Барашковський звернувся до громадськості. Говорить, 19 та 20 листопада роботи тривають на спортивному майданчику. Ми вже і зустрічалися із генеральним підрядником, із УКСом, із технаглядом. Робота пішла, але будемо сподіватися, що все буде зроблено з дотриманням ДБНів та стандартів укладки асфальту та температурного режиму. Майданчик був у жахливих умовах, просто жахливих, надзвичайно жахливих. І підрядник взяв гроші, це, якщо не помиляюсь, 500 000 гривень. От, і от бачите, як ці 500 000 гривень нарешті знайшли лад. Ми слідкуємо, як батьки, ми кожен день тут, на цьому майданчику, і 2, і 3 рази на день контролюємо по-різному. Проходить робота дуже по-різному. І от останні 2 дні робота кипить. Ну що сказати, ми дуже радіємо, що нарешті все розпочалося, все задіяло. Директорка школи Оксана Копійка говорить, роботи заважають навчальному процесу. Роботи повинні були розпочатися ще в жовтні місяці, але, на жаль, виникла певна затримка не з наших причин, з вини підрядчика. Ось тому роботи розпочали лише 5 листопада. Ось, звичайно, діти приступили вже до навчання. Нам важко це, тому що ми повинні більш-менш контролювати техніку безпеки, посилити техніку безпеки в школі, поза школою і так далі. На сьогоднішній день у закладі навчається 430 дітей, що перевищує, звичайно, проєктну потужність закладу. Спортивний майданчик вкрай необхідний, адже дітям потрібно займатися фізичною культурою, позакласною роботою, спортивними секціями. Телефоном ми зв'язались із підрядником Сергієм Татаренком. Чоловік у відрядженні. Роботи розпочались по факту з 25 жовтня. Аванс отримали 8 жовтня. На даний момент виконані наступні роботи. Демонтаж існуючого покриття, вивоз мусору, ремонт
колодязів каналізаційних, установка бордюру та перебриків. Також ми заказали обладнання для спортивного майданчику і відсотків на 80 у нас виконані роботи по влаштуванню щоденного основання під асфальтобетонне покриття. Затримка була пов'язана з організаційними питаннями, тому що роботи виконує субсидіарна організація, яка обладнання якої знаходиться в іншому місці. Сергій Татаренко обіцяє закінчити ремонт до 15 грудня, якщо дозволить погода. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я завершую ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Наступний випуск дивіться вже по обіді о 13:30. А у ранковій студії продовжує кипіти робота. Наша ведуча Олена Клепа підготувала для вас ще багато цікавого, тож не перемикайтесь та залишайтесь на телеканалі Миколаїв.